Привіт всім, мене звати Віталій. Сьогодні ми поговоримо про використання Prometheus та Thanos, які дозволяють утворити високодоступну масштабовану систему для моніторингу практично з безлімітним сторіч. Короткий зміст презентації, оскільки я думаю, більшість знають чи чули, чи взагалі використовують Prometheus, тому зробимо маленький інтродакшн лише. Також поговоримо про масштабованість, високодоступність і також long-term storage для Prometheus. Ознайомимося із Thanos, його основними можливостями, розглянемо коротко його архітектуру. Також постараюсь поділитися нашим кейсом використання і невеличке демо стосовно можливостей Prometheus та Thanos. Окей, отже, Prometheus розроблений компанією SoundCloud, коли вони побачили, що їхні існуючі рішення для моніторингу, яке використовує StatsD та Graphite, не задовольняє їхні вимоги. Отже, що ж таке Prometheus? Prometheus – це open source система для моніторингу, яка базується на метриках, вона написана на Go, і вона використовує HTTP pool модель, тобто на відміну від Graphite, коли клієнти надсилають на сервер метрики, Prometheus отримує метрики від клієнтів. В термінології Prometheus він робить скрейп з клієнтів, яких ще називають скрейп таргет. Що робить Prometheus особливим, помітним? Це потужна модель даних, тобто, наприклад, на відміну від Graphite, де метрика являє собою лише назву, timestamp та value, Prometheus підтримує набір key-value міток, так званих label, по яких можна здійснювати агрегацію, фільтрування, використовуючи дуже функціональний і гнучкий Prometheus Query Language. Ще характерна особливість Prometheus – те, що він підтримує як статичну, так і динамічну конфігурацію Scrape Target. Тобто це особливо зручно для моніторингу динамічних середовищ, наприклад, таких як AWS Autoscaling Group. Також існує багато так званих експортерів, які являють собою інтеграції, які дозволяють експозити метрики в формат Prometheus. По цьому посиланню можемо глянути, що тут існують експортери як для баз даних, так і hardware-related для моніторингу, і hardware, і операційних систем, для сторіджу, для HTTP, і близько сотні інших. Думаю, кому цікаво, зможе їх детальніше оглянути після закінчення презентації. Зараз, секунду, я повернусь. Продовжуємо. Також, крім цього, більшість мов програмування мають клієнтські бібліотеки, які дозволяють експортувати custom application метрики у формат Prometheus. Тобто, для прикладу, сам Prometheus сервер експозить метрики про свою роботу. Це про роботу Time Series Database, про тривалість HTTP запитів, наприклад, про кількість помилок і тому подібне. Також Prometheus характеризується широкими можливостями оповіщення, використовуючи Alert Manager, який обробляє алерти, які надсилаються Prometheus. Вони самі вирази expressions для алертів конфігуруються таким же ж PromQL, як і для запитів. І вже коли алерт попадає на Alert Manager займається їх дедуплікацією, групуванням алертів, тобто, наприклад, групування алертів по певних мітках. Наприклад, коли однотипні алерти відрізняються лише міткою, то отримується лише одне оповіщення, наприклад, по цілому дата-центру. Також придушенням алертів, для прикладу, коли є алерт, який має терміновість critical, і він є активний, то можна придушити алерт, який має severity warn. Тобто ми отримуємо лише повідомлення про critical. І також alert manager відповідає за доставку повідомлення про алерт до коректного ресівера. Це щодо Prometheus. Хоча єдиний Prometheus сервер
може з легкістю обробити декілька мільйонів метрик за хвилину, але коли ця кількість значно вища або коли потрібна висока доступність метрик, в такому випадку нам потрібно здійснювати масштабування Prometheus сервера. І єдиним способом здійснювати масштабування, використовуючи компоненти, які йдуть out of box із Prometheus, є федерація. Використовуючи ієрархічну федерацію, ми можемо отримувати метрики від інших Prometheus серверів. Як можна побачити на цій схемі, core Prometheus сервери отримують метрики від Edge серверів. І фактично, що в нас виходить? Якщо нам потрібно high availability, ми мусимо фактично дублювати core Prometheus, і в нас пропадає global view. Тобто клієнти мають два дата-сорти для щитування всіх метрик. Крім цього, якщо ми хочемо поділити, наприклад, функціонально scrape таргети між цими core Prometheus, тобто цей core Prometheus scrape ці таргети, цьому доступні ці таргети, і щоб їх об'єднати в єдиний, щоб цей Prometheus мав метрики і ці, нам треба використовувати крос-федерацію. В тому випадку core Prometheus сервери скрейплять метрики один від одного. Це, звичайно, працює, але дуже затратно по ресурсах, дуже неефективно. І тут ще є одна проблема також по перформансу, оскільки якщо збільшується кількість Edge Prometheus'ів, Core Prometheus'и фактично стають вузьким місцем, тому що вони повинні зберігати, обробляти всі метрики, які збираються з Edge Prometheus'ю. І тут ми коротко підходимо до Thanos. Отже, що ж таке Thanos? Це є набір компонентів, які написані на Go, і фактично вони створюють обгортку, надбудову над Prometheus і дозволяють отримати високодоступну систему для моніторинга, масштабовану практично з безлімітним сториджем. Серед основних можливостей Thanos це є те, що він може бути легко задеплоєний поверх існуючих Prometheus деплойментів, те, що ми отримуємо Global View для всіх серверів Prometheus, які підключені в кластер. Тобто ми отримуємо один endpoint, також unlimited storage, підтримується Google Cloud Storage, AWS S3 Bucket, Azure Storage Account і OpenStack Swift. Ну і ще є там декілька інтеграцій. Також ще є одна можливість, це є дедуплікація та об'єднання метрик, які збираються від високодоступних Prometheus серверів, і це все робиться на льоту. Ще одною особливістю є те, що Thanos підтримує високодоступність компонентів, і в цьому випадку включаючи також і Prometheus. Як я вже говорив, Thanos це є набір компонентів, і можете побачити його архітектуру, і зараз я коротко їх охарактеризую, який компонент за що відповідає і для чого призначений. Отже, спершу сайдкар. Тут єдине обмеження, він мусить бути запущений на одному і тому ж інстанції, що й Prometheus, оскільки йому потрібний безпосередній доступ до local storage Prometheus, тому що він завантажує блоки на bucket в такому ж форматі, як Prometheus їх продюсить. Також сайдкар надає Store API поверх Prometheus Remote Read API для того, щоб щитувати метрики з Local Storage і з Prometheus, які він тримає ще в пам'яті і ще недоступні в Local Storage. А наступним компонентом є Thanos Store. Він фактично працює як кешування, тобто як кешування для блоків, не кешування, а кешування мета-інформації для блоків, які зберігаються в віддаленому сторіджі, тобто в бакеті, і фактично виступає в ролі посередника між бакетом і надає також такий ж самий Store API, як і Sidecar, для щитування даних з бакета. Наступним компонентом є Thanos Query. Він щитує метрики із Store API Sidecar чи Store API Store і надає
також свій Store API, тобто ще один компонент query, можу считати метрики з цього Store API. Ще цей Web UI, який фактично такий же ж, як і в Prometheus, і також Thanos query реалізовує цей же ж самий Prometheus. Це такий ж HTTP API, як і Prometheus, тобто фактично для консюмерів, наприклад, для Grafana, це є прозоро, чи Prometheus, чи Thanos query, немає різниці. І також він якраз і займається дедуплікацією і об'єднанням метрик, які він отримує зі Store API. І ще одним компонентом, не обов'язковим, є компактор, який дозволяє застосувати процедуру компакції даних Prometheus, які зберігаються на S3 бакеті, наприклад, і застосовує retention policy, тобто скільки часу зберігати там старі дані, скільки часу зберігати дані з таким-то retention. Це щодо архітектури Thanos. Можливо, у когось є якісь запитання? Питання, а він тільки підтримує пул, чи є можливість використання якихось агентів для пуш? Взагалі, як в Core, в Prometheus закладена пул модель, проте можна використовувати пуш, але це таке дуже, як сказати, рішення, називається воно Push Gateway. Воно не масштабоване, тобто це сингл, там фактично єдина точка відмови, і коли воно взагалі призначено для job, які запускаються, і свій результат відправляють в push gateway, а вже Prometheus push gateway забирає цю метрику. Але дійсно таке використовувати треба тільки в обмежених сценаріях. Тобто фактично лише pool модель. Дякую. Можливо, в когось ще якісь питання? Окей. Бачу, немає, тоді йдемо далі. Отже, ще коротко про наш кейс використання. Ми отримали deployment, в якому є два Kubernetes кластера, в кожному з яких є дві поди, це Prometheus та Alert Manager. Local Storage Prometheus становив 50 GB, решта даних зчитувалися з InfluxDB інстансу. Тут одна проблема, оскільки InfluxDB не Enterprise версія, не дозволяє створювати кластер InfluxDB. Тобто в нас тут лише один інстанс, і це фактично також єдина точка відмови. І в нас також виникали деякі проблеми з перформансом цього інстансу, оскільки отримати фактично дані більше, ніж 3 дні після 15, це було проблематично. Ці два Core Prometheus фактично скрейпали цей самий набір таргетів, і у нас також виникало два дата-сорси, наприклад, для Grafana. Що ми отримали от з новою інфраструктурою, коли перейшли на Thanos? Ми отримали високу доступність, оскільки у нас використовуються два регіони, це, наприклад, Європа та Штати, і в кожному з регіонів використовується availability зони для кожного з EC2 інстансів. І дані ми зберігаємо в S3 бакеті, Prometheus Local Storage, якщо я не помиляюсь, близько 6 годин ми наконфігурували, щоб зберігалось. І в такому випадку перформанс був значно кращий, у нас була можливість отримувати метрики з S3 бакета, які були завантажені туди близько місяця тому, і дані від цього моменту до місяць назад для цілої Grafana дашборди, наприклад, не для сингл метрики, а повністю Grafana дашборда. Що ще можна сказати про це? Ну, в принципі, стосовно цієї архітектури все. Тут от в
таблиці я коротко навів порівняння, наприклад, Outbox Prometheus, для того, щоб досягти крос-регіонального деплойменту з розподілом скрейп-таргетів, використовуючи сервіс Federation, ми маємо дуже жертвувати ресурсами. Ресурсів потрібно надзвичайно багато, оскільки кожен Prometheus сервер повинен забирати всі метрики. Використовуючи Prometheus плюс Thanos, у нас немає в цьому необхідності, ми просто можемо їх читати через Store API. Також про масштабованість. Out-of-box Prometheus фактично не є масштабований, не є дуже масштабованим, оскільки Core Prometheus завжди стає батлнеком. А в випадку з Thanos ми можемо застосовувати функціональний поділ тих же Scrape Target між різними Prometheus серверами і просто щитувати їх через Store API. Також по Global View Outbox Prometheus не має дедуплікації, тобто ми отримуємо два дата-сорси і дані відрізняються фактично мітками. Також для Prometheus Plus Thanos щодо Global View ми отримуємо Single Endpoint, тобто для усіх метрик, які ми збираємо з Edge серверів, у нас є один дата-сорс в графані, наприклад, і ми можемо щитувати ці метрики з одного ендпойнта. Стосовно Long-Term Storage, тут конкретно наш кейс, це InfluxDB. Про його перформанс я вже згадував, а от ще одна перевага, яку ми отримали з Thanos, це є те, що це сервіс, який менеджується Amazon. Тобто нам не потрібно дивитися за бекапами, за ще чимось таким. В цьому таці це є перевага, але ще перевага ми отримали в перформансі. Тобто він практично такий же самий, як і Local Storage Prometheus. Тоді невеличке демо. А можливо, в когось ще є якісь запитання? Якщо ні, то переходимо до демо. А як Thanos впливає в плані ресурсів на Prometheus? Тобто в нас зараз є кілька кластерів з Prometheus, і він, ну, кожен под має там по 16 гігабайт оперативи, і він практично всю її зжирає. Thanos додає якийсь ще юзач до цього, чи він досить легкий? Він досить легкий, якщо ми хочемо тільки робити бекап в S3. І все залежить від того, скільки нам потрібно читати інформації з Local Storage Prometheus. Оскільки він читає не безпосередньо з Local Storage, а через Remote Read API Prometheus, то в такому випадку ми цими запитами додатково нагружаємо Prometheus. Окей, дякую. Теж таке питання. Я зрозумів, ви з'їхали з Kubernetes і поставили просто як на окремі інстанси в якійсь автоскейлінг групі? Ні, це не автоскейлінг група. Просто це звичайні EC2 інстанси, між якими є також load balancer і єдиний endpoint через Route 53. Тобто це, ну, фактично якби така статична архітектура. Ну, фактично та статична, але тут з легкістю ми можемо підняти ще один регіон і додати фактично в Prometheus Thanos кластер. Дякую. Можливо, ще питання? Окей, тоді переходимо до демо-частини. Я тут швиденько в Google задеплоїв декілька Prometheus'ів, а також Thanos. І от, наприклад, якщо взяти Prometheus, наприклад, метрику load, тобто в таргетах Prometheus у нас є лише localhost, це метрики Prometheus, і також на цьому інстансі є node exporter, з якого ми отримуємо метрики. І якщо, наприклад, взяти метрику, наприклад, граф, побачимо, що тут ми зберігаємо близько 6 годин даних. Це є Prometheus. Коли ми беремо Thanos Query, як можна бачити, UI фактично такий ж самий. Єдине, тут ще є
батон для дедуплікації. І ми фактично так же ж само можемо отримати метрику, але ми вже отримуємо метрику із інших Prometheus. Тобто це є external label для Prometheus сервера. Це із різних регіонів, це із Європи, це із Штатів. І коли ми, наприклад, беремо метрику за день, ми бачимо, що в нас є значно більше інформації, тому що ця інформація вже читається безпосередньо з S3 Bucket. І якщо подивитися на load time, це близько пів секунди, при тому, що якщо виключити дедуплікацію, фактично ми дістаємо 4 метрики з 4 різних Prometheus'ів, а також з 2 різних бакетів, оскільки в кожного регіону свій бакет. От можна побачити, що тут є мітка, також додаткова репліка Prometheus'а. В принципі, подаємо, що ще можна вам показати. Можливо, у когось ще є якісь запитання, щоб я знав, як орієнтуватися. Гаразд, якщо тоді питань немає, то в мене ніби все. Дякую за увагу.